Орендарями нежитлових приміщень у будівлі Народного дому, які знаходяться у комунальній власності міста, нині є майже півтора десятка громадських та політичних організацій. За інформацією депутата Рівнеради Олександра Лащука, переважна більшість із них має борги із орендної плати та за комунальні послуги. Аби їх погасити, користувачі квадратних метрів у Народному домі намагаються передати приміщення в суборенду. Вони хочуть надавати іншим організаціям, які частково нібито будуть гасити борги, їхні борги. На попередньому засіданні тимчасової депутатської комісії Рівнеради, що займається вивченням орендних відносин у Народному домі, на умовах суборенди приміщення у користування строком на один рік вже отримали Всеукраїнська організація «Свобода» та партія «Собор». Тепер із проханням про дозвіл передачі приміщення в суборенду до депутатів звернувся підрозділ Українського козацтва «Волинська Січ». Площа кімнати 42,6 – це корисна площа, плюс 8,6 – це площа загального користування. Для передачі в суборенду цій політичній організації частини приміщення, яке перебуває в користуванні орендному Волинської Січі. Договір суборенди поданий, розрахунок плати за суборенду теж вони зробили. Тобто сам договір і умови договору, і визначення плати за суборенду відповідають чинному законодавству. Питання про дозвіл передачі приміщення у суборенду викликало у членів комісії жваві дискусії. Якщо громадська організація чи політична партія не платить за оренду, не платить за комунальні платежі і не використовує це приміщення, і воно і по суті її і не потрібно, нехай назад передає в комунальну власність, і тоді вже міська рада вирішує, кому передати на конкурсних засадах нові приміщення. Завтра стане питання. Знову ж таки, куди розмістити приймальну «Свободи», приймальну «Батьківщини»? Ми вже їх розмістили. Читайте, у нас ми зараз можемо реально вивільнити приміщення, яке не потрібно. Зрештою, члени тимчасової депутатської комісії більшістю голосів таки підтримали передачу приміщення Українського козацтва «Волинська Січ» в суборенду політичній партії «За Україну». Вирішальним став фінансовий фактор. Суборендар не матиме знижки за орендну плату і до міської казни щомісяця надходитиме на понад 500 гривень більше. Одні і ті ж самі люди і в тій організації. Але заради того, щоб не говорили, чому занесли, наприклад, в ту кімнату прапор політичної партії «За Україну», і не виникало якихось питань, що хтось нецільово використовує відповідні приміщення, власне, і виникло прохання до комісії узгодити, аби на законодавчому рівні воно було підписано і не виникало таких питань. Тобто оплата буде проводитись більше, ніж проводить козацтво. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».